Арно зосереджує свою увагу на бізнес-моделі, яка базується на творчості, інноваціях та якості. Я розглядав кілька ідей, і серед них був Крістіан Діор. Я відразу подумав, цей бренд має великий потенціал. Ви знаєте, що успіх корпорації залежить від якості продукту, а якість продукту є наслідком праці надзвичайних майстрів і майстринь, які працюють з нами. Друзі, вітаю! Мене звати Олександр Луценко, я підприємець та блогер, і в цій рубриці ми говоримо про успішних людей та їх принципи успіху. Я впевнений, що вам це відео допоможе і ви зможете покращити своє життя. Наш гість – це Бернар Арно, французький бізнесмен, мільярдер, президент і CEO компанії Louis Vuitton Moet Hennessy. Бернар Арно був визнаний найбагатшою людиною світу за версією Forbes у 2023 році. На липень 2023 року статки Бернара і його сім'ї оцінюють у 243,5 мільярда доларів. Сьогодні розберемо 7 правил успіху в бізнесі Бернара Арно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а також дивіться це відео до кінця, тому що в кінці буде бонус для вас. Поїхали! Конкурентноспроможність. Бернар Арно завжди прагне до конкурентноспроможності та успіху своєї групи компаній. Іноді Бернар порівнює це з грою в теніс. Мені ніколи не буває нудно. Це те, що я маю на увазі, коли уявляю себе молодим, веселим і дуже конкурентноздатним. Це подібно до гри в теніс, де я завжди прагну перемогти, і це приносить мені задоволення. За майже 40 років група його компаній залишається лідерами у секторі розкоші. Арно зосереджує свою увагу на бізнес-моделі, яка базується на творчості, інноваціях та якості. Я завжди прагну до конкурентноспроможності та успіху моєї групи. Сьогодні до нас приєднається найбільший розкішний бренд у світі, якого намагаються наслідувати всі конкуренти. Я впевнений, що їм це не вдасться, але вони продовжують намагатися. Стратегія розширення портфеля компанії. У 90-х роках ідея створення групи розкішних брендів була новаторською, і тоді я отримав чимало критики. Пам'ятаю, як мені говорили, що немає сенсу об'єднувати стільки брендів. Арно відомий за стратегією активного розширення портфеля своєї компанії. Незважаючи на критику, Бернар Арно об'єднав в одну групу багато брендів. Він інвестує в різні бренди та сектори, щоб створити міцну та різноманітну бізнес-імперію. Я розглядав кілька ідей, і серед них був Крістіан Діор. Я відразу подумав, цей бренд має великий потенціал, він недооцінений та малий у порівнянні з тим, яким, на мою думку, стає світ. І я вирішив купити його. Якість і ексклюзивність. Louis Vuitton Moet Hennessy відомо своїми високоякісними і ексклюзивними брендами. Арно вкладає акцент на якість та створення унікальних продуктів, які приваблюють вибагливих споживачів. Він керується принципом партнерства із найкращими та прагнення до найкращої якості та найелітнішого продукту в кожній лінії, що продається по всьому світу. Ми намагаємося створити великий бізнес разом із нашими партнерами, і єдиним критерієм для нас є найвища якість та найелітніші продукти в кожному напрямку, який ми представляємо по всьому світу. Наш бізнес став значно більшим, ніж компанія мого батька. Ми постійно його вдосконалювали, що в свою чергу сформувало теперішній імідж. Глобальний підхід. Louis Vuitton Moet Hennessy є глобальною корпорацією, що включає 70 брендів у 6 секторах, охоплюючи від парфюмів і вин високої якості до найкращих шкіряних виробів, які присутні на ринках по всьому світу. Арно визнає важливість глобального підходу та адаптації до місцевих ринкових умов. Він – надзвичайно креативний французький підприємець, що створив одну з найбільших світових компаній у сфері розкоші, об'єднуючи численні високопрофільні бренди у різних галузях. Сімейний бізнес як цінність. Багато розкішних будинків моди починалися як сімейні бізнеси. Бернар Арно впевнений, що ключ до успіху – це сімейний бізнес. Сімейний бізнес, особливо в сфері розкоші, є ключем до успіху. Коли ви працюєте в родинному бізнесі, у вас є дві основні переваги. По-перше, ви можете думати двостроково.
Це означає, що мене не настільки цікавлять цифри наступних 6 місяців, скільки те, що популярність бренду залишалася такою ж через 10 років, як і сьогодні. Тут вкладено дещо більше сенсу, ніж на перший погляд. Він намагається створювати бізнес таким чином, щоб абсолютно всі працівники були однією сім'єю. Наймані працівники не просто приєднуються до великої організації та стають лише її маленькою частиною. Вони відчувають себе частиною сім'ї, і до них ставляться з особливою увагою та турботою. Управління талантами. Успіх Луї Вітон Moet Hennessy зусебіч пов'язаний із талановитими дизайнерами та творчими особистостями. Бернар Арно використовує талант і вправне управління. Він співпрацює з висококреативними людьми, які вважають себе висококваліфікованими у своєму ділі. Йому вдається здобувати їх прихильність та організовувати їх роботу для досягнення спільних цілей. Ви знаєте, що успіх корпорації залежить від якості продукту, а якість продукту є наслідком праці надзвичайних майстрів і майстринь, які працюють з нами. Ми проводимо велику кампанію найму молодих людей, які іноді не думають про те, щоб стати майстрами чи майстринями. Але як тільки ми даємо їм ідею і навчаємо їх, ми маємо велику частку успіху, яка становить близько 90%, і це дуже приємно бачити, як ці молоді люди пишаються собою. Бернар приділяє велику увагу розвитку та управлінню талантами для забезпечення якісного продукту. Інвестуйте в суспільство. Здійснення благодійної діяльності та відданість соціальній відповідальності. Він став великим благодійником і філантропом. Наразі найвідомішими прикладами цього є, звісно ж, фонд Луї Вітон та музей Foundation Луї Вітон, спроєктований французьким архітектором Френком Геррі, основною метою якого є підтримка та просування сучасного мистецтва та культури. Тут організовують виставки, концерти, лекції та інші культурні події. Ми розпочали благодійну діяльність для групи на початку 90-х років, і відразу я задумався про створення чогось, щоб краще відображало активності групи. А потім, наприкінці 90-х і на початку 2000-х, я познайомився з Френком Геррі. Місце, де був закладений фундамент, було великодушним подарунком від Бернара та його сім'ї для Парижа. Будівництво музею відбулося давно, але воно стало справжнім джерелом життєвої енергії для міста Париж. Друзі, як і обіцяв, бонус. Під відео я залишив лінк в Telegram-бот, в якому ви знайдете 2 подарунки. Це PDF-файли 8 кроків для старту в товарному бізнесі, а також топ-5 товарів на весь рік. А з вами був Олександр Луценко та рубрика «Успішні люди». Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть в коментарях, як вам це відео. До зустрічі!